Привіт, сьогодні продовження рубрики про мову княжого Києва, яку я започаткував ще в шорцах, у коротких відео. Бо ж, як відомо, дослідники вважають, що у київському літописі оповідь ведеться церковнослов'янською мовою, а от пряма мова і листування князів та їхнього оточення там написані тодішньою мовою, наближеною до розмовної мови Києва, Русі 12 століття. Тобто давньоруською мовою Києва 12 століття. І в цьому ключі ми сьогодні розглядаємо фрагмент за 1140 рік. Літописець нам розповідає, що в одну з ночей загорівся Переяславль, ну це теперішній Переяслав у Київській області, і на нього тоді претендував Всеволод Мстиславич, бажав звідти вигнати княжича Андрія. І літописець пише, що Всеволод, прийнявшись страхом Божим, не послав нікого зі своїх у Переяславль під час цієї пожежі, а на ранок Всеволод Мстиславич надіслав Андрієві ось таке повідомлення. І тепер ми розбираємо саме повідомлення, яке написано тодішньою живою мовою Києва 12 століття. Отже, «Відіші, яко-яко тобі кристані цілував іще, а то мі були Бога дало, ожеся єсте самі зажигли, аже би холіха хотіло, то чи тобі мі годіно, то же би хосотворіло. А нині цілувало єсі кристи комуні, аже й справіші, а то добро, не й справіші лі, а Бога будете завість їми». А тепер перекладаю. «Бачиш, що ще я тобі Христа не цілував, тобто не давав присягу тобі. А Бог дав би мені, що ви самі загорілися. Якби я лиха хотів, то я б учинив те, що мені вигідно. А тепер ти цілував до мене Христа, що додержиш присяги, і це добре. А якщо не додержиш, то хай Бог розсудить». Ну, а після цього Всеволод цілував Христа до Андрія, і вони замирилися, і він собі пішов назад до Києва. А тепер розберімо мову цього повідомлення Всеволода. Спочатку розбираємо граматику і слова, а тоді наприкінці цього відео вже вам наведу такий навчальний діалог на основі цих досліджених слів. Отож, відіші яко тут вводить у нас підрядне речення, тобто по-нашому це буде що, відіші яко, бачиш що, до речі, видиш, видіти, і досі в нас кажуть, це дієслово досі існує у нас і на Прикарпатті, і на Закарпатті. В центральній частині України, на жаль, це слово вже пропало. Ми кажемо «бачиш, бачити», і воно має інше походження, це слово. Далі в нас «котобі крістані цілувало». Що таке «крісто цілувати»? Це присягалися на Христі, тобто давали присягу на Христі. Тепер само слово «кристо». У давнину тут був «єр», «кристо», який далі перейшов у «е», «хрест». А то мій було Бога дало. А це мені був дав Бог. Тут вжити у нас давно минулий час. Було дало. Так само, як і тепер в сучасній українській мові у нас теж є давно минулий час. Бог дав. У тодішній мові ця категорія називається, цей час називається плюсквамперфект. Тобто це перфект у минулому. Дія в минулому, яка передувала іншій дії в минулому. «Ми» – це коротка форма займенника «мені», тобто було «мені», але також і «ми» у певних обставинах. «Ожеся єсте самі зажигли». Тут у нас «оже» вводить так само підрядне речення, що ви самі запалилися, що ви самі погоріли. «Зажигли» – це у нас дієприкметник від дієслова «зажечі». «Жечі» або по-староукраїнському «жехти» – таке дієслово існувало у староукраїнській мові. На жаль, воно зараз вже не існує. В нас воно замінено дієсловом «палити», «горіти». Але ще від цього дієслова так само з цим самим коренем залишилися такі слова, як, наприклад, «жгучий» або «пожежа». Це той самий корінь, що і у слові «жехти». «Єсте зажиглі». Що таке «єсте»? Це «ви є». Тобто це минулий час, єсте зажиглі. Єсте – це друга особа множини, тобто ви запалили, ви зажигли. Найминулий час, який називається перфект.
Аже бихо ліха хотіло. Аже це якщо бихо хотіло. Я би хотів, я б хотів. Бихо – це дієслово «бути», «бити» в аористі, в першій особі однини аориста. Таким чином у давньоруській мові висловлювався умовний спосіб. Бихо хотіло, я б хотів. А нині цілувало єсі Христоко мені. А нині, а тепер? Також слово «нині» в інших контекстах мало значення «сьогодні». Цілувало єсі. Це знову минулий час, перфект, який утворений дієсловом «єсі». Це друга особа однини, тобто «ти є» від дієслова «бути», від дієслова «биті». Тобто «цілувало єсі» – це «ти цілував». Далі у нас слово «ісправіші». Тут воно означає «виконаєш». По староукраїнському ми також говорили «справиш щось». «А то добро» – це «добре». Бачимо тут, що прикметник «добро» ще не набув повної форми, тобто він вживається у короткій формі «добро», так як ми зараз кажемо «добре». «Не ісправіш лі», а якщо ти не виконаєш. Тут «лі» означає у нас «якщо», причому «лі» ставиться після дієслова. Ця частка «лі» так само пропала у сучасній українській мові, але вона збереглася у нас у прислівнику «коли». Там оце «ли», «коли». Це є оця давня «лі». А Бога будете завісім. Хай буде за цим всім Бог. Тобто хай Бог розсудить по цьому всьому. Прийменник «за», «завісім» означає захист, відповідальність. І ще я хочу тут відмітити цікавий порядок речень, який відрізняється від теперішнього. Ми маємо тут, дивіться, «Чо то би мій годіно, то же бихо сотворило». А тепер ми говоримо навпаки, ми переставляємо ці підрядні речення, ми кажемо «Я би вчинив те, щоби мені було вигідно». А по-давньому казали «Щоби мені було вигідно, те б я вчинив». Тобто навпаки. Якщо такий граматичний аналіз для вас занадто складно, то напишіть у коментарях, я тоді буду давати просто переклад без цього аналізу. А тепер читаю вам обіцяний діалог, який я створив на основі використаних слів, для того, щоб ви почули, як ця мова могла звучати в діалогу. Спочатку читаю українською, а далі мовою давнього Києва. Отже. Чи присягаєшся мені на Христі, що виконаєш? Для мене є гідно присягатися тобі на Христі і виконати, бо я не хочу лиха. Це так мені Бог дав, щоб ти мені по-доброму вчинив і все виконав. І хай Бог буде за цим. Тепер давньоруською. Цілуєш і Христико мені, аж і справіші. Годіно мій Христико тобі цілувати і справіті. Не хочу, бо ліха. А то Бого мі дало, ожі би мі добро сотворило, і все ісправило. Буді Бого за тіме.